Взагалі-то сьогодні день професійний день, профспілковий день залізничника. Тобто це свято організовувалося останні 60 років профспілками залізничників. Але так сталося, що останні роки фактично профспілки не проявляють такої активності. Це громадськість ми взялися, і на сьогоднішній день так сьогодні вже склалося, що до нас приїхали гості з Будапешту, приїхали з Києва. І фактично ми стараємося зберегти це свято, яке започатковано вже було давно, коли приїжджали на Хмільник, Шаланк, можна сказати, залізничники з усієї області відзначали своє професійне свято. Ну і будемо вважати, що можливо, коли трошки вже залізниця буде жити більш повнокровним життям, тому збережемо і відродимо це свято. Сьогодні ми маємо унікальну можливість, тому що до нас товариство екскурсії з Мукачева, вони організували і привели майже 12 екскурсоводів, якими вони регулярно працюють. І фактично наша, комусь може здатися, що це такий відпочинок, але це і робота. Чому? Тому що у такому режимі професіонали протестують цей маршрут з тим наміром, що ми фактично по неділям могли возити туристів до Хмільника і до Шаланок. І скажемо, на сьогоднішній день кожна неділя рейсовому потягу є люди, які приїжджають від Праги до Києва і їдуть в Шаланки. Чим приваблює маленька залізниця, ця вузькоколійка туристів? Приклад вам приведу, що товариство любителів залізниць з Угорщини, яке приїхало сьогодні, воно налічує таких вузькоколійок на їхню Україну невеличку, 8 мільйонів, 22 осередка діючих. Уявіть собі, в Україні на 40 мільйонів, це 3 осередки, це Закарпаття, Рівненщина і Одещина. Тобто люди, які в своїй Україні зуміли це зберегти, вони набагато більше свідом. Наші друзі 2 тижні тому мали день у своїй залізниці біля Будапешта, у них було на протязі дня 1000 відвідувачів. Можете уявити, що це 300 кілометрів. Я вважав, що Закарпаття мусить трошки не тільки говорити за європейську культуру, а й впроваджувати повсякденне життя. Що треба перебороти, аби дійсно так було, як ви кажете, залізниці? Перше, треба бюрократію нашу перебороти, чиновників, які фактично прикриваються там великими сумами. До прикладу, скажу, що сьогодні там мільйонами вони вичисляють, що коштує цей потяг. Хоча друзі у Франківщині говорять, що у них бюджет 700 тисяч на рік такого потягу, карпатського трамваю. Наші вже говорять, що сума це 8 мільйонів. Я вважаю, що це трошки треба бухгалтерію привести до ладу, і будемо звертатися до теперішнього керівника Укрзалізниці, до міністра, тому що більше так продовжуватися не може, тому що просто обманює, це обман самих себе. І разом з тим хочемо ще на конях відвідати Шаланк і винний підвал Ференца Ракоці, і сподіваюся, є така мрія, що ми цей поїзд перетворимо у поїзд Ракоці. І запрошую вас, з вами теж вдягнемося в костюми Ракоці і будемо їхати на Шаланки, визволяти їх. Без шабель. Без шабель. Добре, спасибо. Через буквально 3 години стаю на велику родину. Так. Ми 3 години їхати не будемо. Годину. Руки оберемо. Thank you.